Она вон. Z0. Это спецназ. На зачистку Мариуполя приехал. Меня заходишь. Z0. Димася. За даними полонених, 0 – це спецназ, який здійснює зачистку міста. Я вам там показував, як зачистили, насрали наші падлюки і не поприбирали. Ну нічого, ми в інтернет передамо привіт на батьківщину. Військова частина, номера. О, військова частина 43-734.